Шебель. Право на краще. Шаришь. Когда шаришь про спорт. Екліпс, в принципі, і це гол, друзі. Планений фон. Так, сьогодні, зараз можна бити якийсь. Також у нас у воротах сьогодні Вінчинський Єгор, 96. І тут забуваєш. Зор Мішинський, це польовий гравець, спектакль, пиво, ело. Якось Екліпс заволодіти м'ячем, заглуб'є знову. І це гол, друзі. Як можна віддавати, Левицький б'є. І все ж таки забиває матч. Дивіться, як непогано він розібрався з цією ситуацією. Робить рахунок 3-1 на користь колективу L. Екліпс нас атакує. Знову. Віталій. Зараз Левицький обходить свого опонента, віддає на Косе. Косе віддає вже на Баштового. Чи буде стріляти він? Який гол забуває Максим. Дуже красивий гол на 15-й хвилині зустрічі. 4-2. Це вже по полю Макарчук. Передача. Є. І там Єгор Вінчинський. Ух, як зараз наплужили гравці колективу Ево. Така помилка, друзі, підговоріть. Треба просто виносити м'яч. І рахунок вже 4-4. Левицький, Левицький віддає на Косе. Косе можна віддавати. На дві команди. Друзі. Рахунок 5-4. Бачимо, Ростислав Рубан з'явився. Левицький, передача, удар. Відкладено фол, ні? На п'ятого польового пішли вже. І це гол, друзі. Левицький забиває. Макарчук, така драйвова гра, вірус, як хотів! Як же ж там? Рубан віддає передачу на Баштового, там удар! Незаново Денисюк! Наш момент і забиває там Владислав Левицький.
Як вирішив оці косе це зробив! Оце комбінація! Досить непогано! Оце косе, ну досить довго. І тепер Віталій Макарчук несеться вперед! І не... Сказав Левицький, Левицький б'є так. Бача Косенко, Косенко м'яч, він б'є і забуває! Це просто космос, друзі! Як такий удар міг залетіти? 7-7! Дмитро Косенко забуває! Який удар міг залетіти? 7-7! Дмитро Косенко забуває! Шебель. Право на краще. Шаришь. Когда шаришь про спорт.